Олександр Соловйов у 2014-му вимушений був залишити своє житло і бізнес у Донецьку і розпочати все з нуля в Покровську. За 8 років чоловікові вдалося відродити свою справу, налагодити на новому місці роботу рекламного цеху. А ще побудувати будинок і вдруге стати щасливим татусем. Але 24 лютого війна знову вдерлась в життя Олександра. Перший день ми ще вийшли всі дружно колективом на роботу. Тобто вже було зрозуміло, що так, як раніше, вже не буде. Нужно було плавно підходити к прийняттю якомусь рішенню. Оставатися, чекати і сподіватися на краще, або все-таки рухатися далі і перевести свій бізнес в якісь безпечні регіони. Розуміння, що треба евакуюватись до більш безпечного регіону, прийшло разом із вибуховою хвилею, яка вибила шибки в цеху. Олександр почав телефонувати своїм друзям по всій Україні, шукаючи місце для переїзду. І родина, готова допомогти, знайшлась у Кам'янці-Подільському. Настав час вирішувати другу проблему – як вивезти габаритне, важке, специфічне обладнання. Ми помістились в один грузовик, хоча там було повноцінно два. Два дня на упаковку, день, ми справились за день на загрузку, і от настав той день, коли ми покидаємо город. Ще тиждень знадобився, аби підготувати до роботи приміщення, яке Кам'янець-Подільський колега по рекламному бізнесу Олександр Бабчинський надав безкоштовно. Рекламний цех отримав перші замовлення і починає працювати. Открытым остается кадровый вопрос. К сожалению, не по нашей воле нам пришлось отправить большинство наших сотрудников в бесплатные отпуска. Это связано как с отсутствием заказов, так и с тем, что в принципе люди фактически не находятся на этой территории. Часть людей у нас уехала за границу в поисках безопасного места, часть уехала в западные регионы страны. По сути, сейчас весь наш коллектив разбросан как по Украине, так и по близлежащему зарубежью. Но так вот с кем мы общаемся, все люди настроены продолжать сотрудничество с нами. Для повноцінної роботи треба ще налагодити нові логістичні ланцюжки, зайнятися саморекламою та пошуком клієнтів. Але Олександр переконаний, що все вийде, бо є величезне бажання працювати у рідній країні. Ми переможемо, все буде Україна.